На реабілітацію у педіатричному відділенні для недоношених дітей Хмельницької міської дитячої лікарні немовля перебуває рівно 13 добу. Наразі дитина вже знаходиться не в інкубаторі, а у ліжку. Нашому хлопчику вже 13 днів. Станом на 8-му добу життя він відновив свою масу тіла при народженні. Це абсолютно фізіологічно, так повинно бути. На сьогоднішній день, йому майже 2 тижні, він має вагу без 5 грам, 2 кілограми. Позавчора ми його витягнули з умов інкубатора, він почав самостійно зігріватися. Але самостійно він ще смоктати не вміє, тому він годується через спеціальний надгастральний зонд адаптованою молочною сумішю. На сьогодні засвоює по 40 грам, чим, в принципі, забезпечує свої потреби. За словами завідувачки педіатричним відділенням для недоношених дітей Хмельницької міської дитячої лікарні Катерини Дем'яник, зараз лікарі спостерігають його характер. Так, він гарний, спокійний хлопчик. Я зв'язувалася з Красилівською службою. Вони зареєстрували свідоцтво про народження. Як саме назвали малюка, лікар на загал не розголошує. Каже, що це заборонено юридично та в цілях безпеки малюка. Нагадаю, 5 липня по 5 ранку хлопчика знайшли у спеціалізованому боксі, так званому вікні життя акушерського гінекологічного відділення Красилівської центральної районної лікарні. Це перша така знахідка за 10 років існування вікон життя в області. В 5:20 у вікно життя було підкинуто дитя чоловічої статі, спрацювало вікно, сигналізація, дитя забрали і доставили у відділення. Хлопчик вагою кілограм 825 грам, ріс 42 сантиметри. Лікар неонатолог оглянув стан дитини. І відповідно стану дитяти було положено в медікор дитя. Дуже здивовані і не чекали цього такого. Наші наступні дії – вчити його самостійно їсти із ріжка.